Вітаю хоробрих, незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами адвокат Тетяна Іванова. Останнє відео на моєму YouTube-каналі було про те, як Червоний Хрест відхрестився, вибачаю за каламбур, від того, що він гарантував безпеку військових і цивільних, які були виведені з Азовсталю. В тому відео я поставила риторичні питання, і відео було більше прохання, заклик до влади України відреагувати на такі закиди Червоного Хреста. Звичайно, я не очікую, щоб мені особисто була надана така відповідь. Я хочу, щоб така відповідь владою була надана суспільству. Однак після того, як я записала відео, я все ж таки юрист, і я почитала статутні документи і ООН, і Міжнародної організації Червоного Хреста. І я хочу вам сказати, що Червоний Хрест явно обманював весь світ, коли сказав фразу, що не в їх силах надавати гарантії безпеки людям, які будуть виведені з Азовсталю, і що такі гарантії можуть гарантувати тільки сторони конфлікту. Тому що перше, що я зробила, я подивилась визначення в міжнародному праві слово «посередник». Це саме та функція, яка була в тому числі у Червоного Хреста, коли відбувались домовленості про вивід людей з Азовсталю. Так ось, у міжнародному праві посередничество – це один із засобів мирного вирішення спорів між державами шляхом переговорів з участю третьої держави – посередника. Я наголошую в цій фразі на слові «вирішення спорів». Не присутність в переговорах, не слухання, про що говорять сторони, не спостерігання, а вирішення. Тобто посередництво – це вирішення спору за участі третьої особи. А потім ми відкриваємо статут Міжнародного комітету Червоного Хреста. Стаття 4 статуту, вона про роль Міжнародного комітету Червоного Хреста. І в ній зазначено в пункті 1 статті 4 підпункті А зазначено, що Міжнародний комітет Червоного Хреста має відстоювати основоположні принципи гуманізму. Ну, там перераховано ще інше, я про інше не буду. Гуманізму. А у пункті В написано, що роль Червоного Хреста – це виконувати завдання, які покладені на Червоний Хрест Женевськими конвенціями. Це ті конвенції, по яким заборонені катування, тортури, утримування військовополонених в неналежних умовах і все те інше, що зазначено в цих конвенціях, функції по їх виконанню покладені згідно пункту В статті 4 статуту Червоного Хреста саме на Червоний Хрест. А в пункті Г ще цієї 4 статті зазначено, що Червоний Хрест має прагнути завжди забезпечувати захист і здійснювати допомогу жертвам як військовим, так і цивільному населенню. Ну і, звичайно, в цьому ж статуті у пункті 2 статті 4 ще й зазначена функція Міжнародного комітету Червоного Хреста як посередницька. Що таке посередництво, я вам вже навела. Це вирішення спору, вирішення конфлікту. Тому, коли Червоний Хрест
на весь світ заявляв, що не в його силах надати якусь гарантію, Червоний Хрест явно говорив неправду. Тому що і в статутних документах Червоного Хреста, я вам зараз навела, і в міжнародному гуманітарному праві, і в Женевських конвенціях, і в статуті ООН ці повноваження вирішити спір за участю посередника, яким може бути Червоний Хрест, Червоному Хресту надані. І в нього є повноваження, у разі, якщо він не зміг вирішити такий спор, звернутися і до Радбезу, і до Організації Об'єднаних Націй, і до інших міжнародних поважних установ і організацій за допомогою вирішити цей спір. І якщо Міжнародний Червоний Хрест як посередник не міг гарантувати безпеку людям в Азовсталі, то він мав це визнати, що я не можу, звернутися до інших міжнародних поважних установ, які можуть допомогти вирішити. І вирішити це питання для того, щоб людям, які були виведені з Азовсталю, була гарантована безпека. А не кричати зараз на весь світ, що, по-перше, в нас не було таких сил, а по-друге, Боже мій, які ми недолугі, що нас зараз туди не допускають, і ми нічого не можемо зробити. Ми, Червоний Хрест, досі не потрапили в Оленівку, тому що нас туди не допускають. Більше 150 держав утримують і фінансують цю установу. Більше 150 держав. Вам нема до кого звернутися, щоб вплинути на одну державу Росія? А що ви зробили для того, щоб вплинути на неї? Я розумію зараз, що тим людям, які загинули, моє обурення не допоможе. Однак ще багато людей залишаються в Оленівці. І не тільки в Оленівці. Вони є в Російській Федерації, наші полонені, вони є в інших містах, вони утримуються по тюрмах, колоніях Донецька, Луганська. І тому це відео я пишу для того, щоб міжнародна спільнота знала про те, що Червоний Хрест преступно бездіє, а потім так недолуго себе виправдовує. І тільки зараз громадянські суспільства усіх країн у світі зможуть вплинути на свої уряди, а уряди відповідно на міжнародні установи для того, щоб хоча б почати наводити лад у міжнародній системі безпеки. Бо ця міжнародна система безпеки не спрацювала в Україні, не спрацьовує в гарячих точках по всьому світу, і якщо завтра потрібно буде їй здійснювати захист у Європі, вона так само не спрацює. А з вами була адвокат Тетяна Іванова. Я нагадую вам не забути підписатись на мій YouTube-канал, поставити вподобайки, поширювати відео, ну і писати ваші коментарі і запитання. До наступного відео і все буде Україна!